Інформаційні підсумки вівторка, 18 травня, до вашої уваги. У студії працює Микола Субачов, на жестову мову перекладає Марина Бірюкова. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Новий бульвар ремонтують. Острівець безпеки, що на вулиці Свободи, зменшать, бо він заважає руху тролейбусів. На згадку про школу. На території навчально-виховного комплексу номер 4 з'явилася алея старшокласників. Теплі історії про справжнє. Письменниця Ольга Саліпа презентувала нову збірку оповідань. Наприкінці травня відновлять будівельні роботи на вулиці Мельникова. Про це повідомив міський голова Олександр Семчишин. Нагадаємо, що за цей об'єкт підрядник взявся восени минулого року. Протяжність дороги, яка має з'єднати Зарічанську та Трудову, понад 1 кілометр. Будівництво розраховано на кілька років і відбуватиметься в три черги. Бюджету громади ця дорога коштуватиме понад 65 мільйонів гривень. Вулиця Мельникова – це повністю будівництво нової дороги. Ми плануємо її відновити після 25 травня. Ну і там, власне, дуже оперативно зробити це те, що заплановано в цьому році. Там заплановано дорожнє покриття, по суті, до повороту, до верху НВО-1. Ну і, по суті, закольцювати разом з НВО-1. Кошти на то передбачені. Спочатку трошки заважала погода, ну а зараз підрядник на кінець травня перекине техніку, перекине бригади, оперативно, швидко стане, все зробить. Тривають у місті і капітальні ремонти доріг. Минулого тижня відновили роботи на вулиці Заярній та на вулиці Лізи Чайкіної. Це перехідні об'єкти з минулого року. В минулому році було заасфальтовано більшу половину. Ну і в цьому році фактично ці об'єкти будуть повністю завершені. Триває капітальний ремонт на Козацькій, де ми так само цього року плануємо завершити і пішохідні доріжки, і тротуари, і вже двошарове покриття. Вулиця Кошарського в Лізнєво триває так само зараз капітальний ремонт. По суті, всієї першої черги там вже виставлені бордюри, зроблена основа. Ну і потрохи всі інші об'єкти по капітальному ремонту після вже проведення тендерних процедур, проходження експертиз і так далі, початок червня активізація буде максимальна. Частину нового бульвару, що на перетині вулиць Проскурівської та Свободи, демонтують. Роботи вже почалися. В департаменті інфраструктури пояснюють, при будівництві підрядник не врахував, що неможливо перенести тролейбусні лінії. Саме тому мусить виправити помилку. Тролейбуси постійно при повороті ліворуч наїжджають на той острівець безпеки, таким чином і наражаючи на небезпеку людей, які на ньому стоять, і руйнуючи благоустрій, і руйнуючи свої ж колеса тролейбусні. Так? Власне, тому зараз підрядник перевлаштовує на 1,5 метри, зменшує той острівець безпеки. Всі ті роботи, які переробляються, переробляються без залучення бюджетних коштів. Від 2 до 6 років позбавлення волі загрожує чоловікові, який вчора ввечері замінував залізничний вокзал Хмельницького. Вибухівки правоохоронці не знайшли, бо повідомлення виявилося неправдивим. Псевдомінера затримали ще до того, як екстрені служби завершили обстеження залізничної станції. Нагадаємо, про закладену у приміщенні вокзалу вибухівку першими дізналися медики швидкої близько 20-ї години. Вони передали повідомлення поліцейським. Щоб обстежити вокзал, звідти довелося евакуювати людей. При цьому рух потягів на станції Хмельницький не зупиняли. Біля НВК номер 4 заклали алею старшокласників. Так, цьогорічні випускники вирішили подякувати за проведений у шкільних стінах час. Висадили форзиці, дейці, спіреї та вейгели. Усього 32 декоративних кущі, які своїм цвітінням тішитимуть учнів і містян упродовж довгих років.
Про квітучу красу і нову шкільну традицію у сюжеті Ольги Нісміянової. Софія Савицька цьогоріч попрощається зі своєю рідною школою. Вона – випускниця НВК номер 4. На згадку про шкільні роки, нині разом зі своїми однолітками біля стін навчального закладу заклали алею старшокласників. Декоративні кущі, що висадили на ній, коли підростуть і зміцніють, тішитимуть око своїм цвітом. Я навчаюся у цій школі вже 11 років і протягом цих років ми завжди вчили про глобальні екологічні проблеми, що способи і шляхи їх вирішення. І тому на наш останній рік ми хотіли зробити для нашої школи такий подарунок і висадити дерева, які б нагадували нам про наші роки тут. А крім того, висаджуючи рослини, старшокласники доєдналися до всеукраїнської акції «Мільйон дерев», показавши молодшим школярам гарний приклад екосвідомості. Загалом кущі саджали 3 випускних класи, а це 77 юнаків і юначок. Завдяки старанню випускників школи на подвір'ї навчального закладу оселилися форзиції, дейції, спіреї та вийгели. Обирали саме такі рослини, які своїми декоративними якостями будуть милувати око і під час цвітіння, і навіть в період завершення вегетації восени, адже будуть змінювати колір свого листя. Ідею висадити алею старшокласників радо підтримали батьки випускників. Зрештою, за їхні кошти і були закуплені саджанці. У навчальному закладі запевняють, ця алея стане не лише зоною приємних спогадів, але й гарною шкільною традицією. У мене є такий задум, який поступово втілюється в життя – це створення міні-дендропарку на території нашого навчального закладу. Навчальний заклад має вже досить таку серйозну історію, понад 60 років, і багато є дерев, які звичні для нашої місцевості. Тому перше завдання, яке я поставила – це зробити паспортизацію рослин, які вже є на території. А от інший задум – закласти на територію школи алеї із декоративними рослинами, які й вже почали втілювати. На подвір'ї зеленіє альпійська гірка з ялівцями, барбарисами і туями, а на початку цього навчального року восени заклали алею першокласників з мигдалем і сакурою. Щойно на вулиці пригріло весняне сонечко, ці дерева вперше розквітли. Квітне рідна школа! Ольга Нісміянова, Валерій Телеховський. Новини міста. Економно і водночас комфортно. У Хмельницькій тергромаді затвердили нову концепцію системи енергетичного менеджменту. Тепер за ефективним використанням енергоресурсів стежитимуть і у закладах бюджетної сфери сіл. Крім того, відповідальних енергоменеджерів мають на меті заохочувати преміями. З новаціями концепції представників різних сфер ознайомлять у ході навчань. Стартували зі спілкування з медиками. Більше про це – Тетяна Гуща. Ефективно використовувати енергоресурси, а значить економити кошти. Це головне завдання системи енергоменеджменту. Реалізовують її у Хмельницькому з 2018-го. Оскільки минулоріч громада розширилась, енергоощадний досвід вирішили перенести і на села. Відтак, враховуючи нюанси, що виникли на практиці у попередні 3 роки, сформували та затвердили нову концепцію. Нова концепція системи енергетичного менеджменту вже охопила всі заклади, які війшли в територіальну громаду міста Хмельницького, бюджетну сферу. Також вона ввела нововведення в тому напрямку, що не тільки наші бюджетні установи входять під підпорядкування системи енергетичного менеджменту, але й ще й установи, комунальні підприємства, які утримуються або частково, або повністю з міського бюджету. Згідно концепції, у кожному закладі є енергоменеджер, завдання якого щодня вносити показники лічильників у спеціальну систему. За даними слідкують у відділі енергоменеджменту. Це дозволяє виявляти причини перевищення витрат і сприяти вирішенню проблем. Будь-то людський фактор чи необхідність прийняття технічних рішень. Системою енергоменеджменту наразі охоплено 300 будівель. Ми бачимо статистику, ми бачимо аналітику, ми бачимо витрати наших енергетичних ресурсів. Ми впроваджуємо заходи з енергоефективності на різних наших бюджетних установах з різних джерел, не тільки з міського бюджету. Ми залучаємо міжнародні кошти, ми залучаємо ЕСКО-контракти. І ми за цей період побачили, що ця система дає змогу раціональніше і більш ефективніше використовувати енергетичні ресурси.
Про особливості нової концепції окремо розкажуть представникам різних сфер. Першими фахівці відділу енергоменеджменту спілкувалися із медиками. Приємний бонус від ефективного використання енергоносіїв передбачена у концепції система преміювання відповідальних енергоменеджерів. Тетяна Гуща, Юрій Старушкін. Новини міста. Хмельницька письменниця Ольга Саліпа презентувала свою нову книжку. Це збірка оповідань «Теплі історії про справжнє». Усі історії реальні, каже авторка. Їх збирала частково зі свого життя, а частково із життів людей, з якими довелося поспілкуватися під час журналістської роботи. Більше про це розкаже моя колега Ольга Нісміянова. Як давно ми запитували себе, чи є ми щасливими? Поміркувати над цим запрошує хмельницька письменниця Ольга Саліпа. Світ побачила збірка її оповідань «Теплі історії про справжнє». Дочекавшись межі червоної зони, авторка презентувала свою книжку містянам. Це 27-ма книга у серії «Теплі історії». Це така досить відома серія, яка має великі тиражі. Її сукупний тираж склав близько 250 тисяч проданих книг в Україні. Оповідання писалися упродовж 14-15 років. Однак друк книжки відкладався і на краще, каже Ольга. Тому що попередні варіанти обкладинки були інші, попередні варіанти верстки були інші. Але та книга, яка зараз, мені дуже подобається. Подобається, як вона зроблена, подобається її обкладинка. І саме зараз, мабуть, вона і мала вийти. Серед оповідань суто автобіографічних немає, розповідає авторка. Є лише натяки на те, що вона бачила і пережила. Частина розповідей – це історії людей, із якими вона перетиналася, ще коли працювала журналісткою. Почуття, дружба, кохання, сім'я, діти – кожен із читачів знайде щось для себе. Щось таке, про що, можливо, забулося, чи чому через щоденний рейвах приділяється менше уваги. Мені хотілося донести до людей ту думку, що цінувати потрібно життя зараз, в цю мить, потрібно ним насолоджуватися, потрібно цінувати те справжнє, потрібно шукати щастя в дрібницях і насолоджуватися кожним, кожнісіньким днем. Наразі Ольга Саліпа працює над серією ретро-романів про старий Проскурів. Перша книжка уже у видавництві. Вона про родину Людвіга Дірєвоєда, який понад століття тому відкрив у нашому місті першу аптеку. Імовірно, це видання побачить світ вже цієї осені, сподівається авторка. Ольга Нісміянова, Валерій Телиховський. Новини міста. 178 матчів, понад 2000 воланів та нагородження за допомогою дронів. Впродовж тижня українська столиця вперше приймала чемпіонат Європи з бадмінтону. Спортсмени-учасники з Хмельниччини на змагання не потрапили. Однак четверо делегатів з нашої області були суддями та займалися обслуговуванням чемпіонату. Враженнями від події вони поділилися з Тетяною Самсонюк. Знайомтеся, Віталій Шкарпета, вчитель фізичної культури Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка, а ще заступник голови міської федерації бадмінтону. Саме він був лінійним суддею дебютного для себе і для України чемпіонату Європи з бадмінтону. Протягом дня найбільше я судив, це 6 ігор. Дві ігри – це побили чемпіонат саме наших змагань європейських, тому що за часом, за тривалістю була одна гра 85 хвилин, інша гра тривала 83 хвилини. Це парні зустрічі, де спортсмени за кожне очко боролися, тому що це була путівка далі до п'єдесталу нагороди. Потрапити на подію такого масштабу Віталію допоміг суддівський досвід. Ще 2 роки тому активний фізрук пройшов навчання і отримав ранг судді першої категорії. Реферував чемпіонат та Кубок України з бадмінтону. Це один з видів спорту універсальний. Він розвиває швидкість, спритність, зривну силу, розвиває витривалість. І протягом гри спортсмени робили, що в загальному це близько 200-300 стрибків вгору. По майданчику вони рухались так, що це 10 кілометрів могли набігти на маленькому майданчику корті бадмінтоному.
Цьогорічний чемпіонат Європи проходив без глядачів із дотриманням карантинних вимог. До прикладу, інтерв'ю пресі учасники надавали за скляною стіною. ЗМІ і почесні гості під час змагання перебували у червоній зоні. Помаранчева була доступна волонтерам та лінійним суддям. А от зелена – змагальний майданчик виключно для спортсменів та суддів національної атестації. Вразило делегатів з Хмельниччини особливе нагородження. Така ексклюзивна новинка, адже за допомогою новітніх технологій дронів підлітали до переможців, і вони відповідно брали медаль, собі одягали. Така безконтактна церемонія нагородження. Дмитро Бойко з Кам'янця-Подільського стежив за водним балансом учасників та порядком на змагальному майданчику. Іще троє представників з Хмельниччини – це Володимир Свистяк з Дунаєвців, Анатолій Рибрина та Павло Єльцов з Хмельницького. Усі зізнаються, здобули чималий досвід в організації та проведенні першостей такого рівня. Тепер зможуть втілювати ідеї на місцях. Зокрема, вже незабаром змагання з бадмінтону планують провести у Хмельницькому. Саме завдяки ним і популяризації олімпійського виду спорту сподіваються, що у когорті збірників будуть імена й хмельничан. Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста. На сьогодні це все. І пам'ятайте, що новин багато, а життя одне. На все добре, побачимось.